На вулиці Одеській з вигляду ремонтні роботи частково проведені, дворині бито доведені до ладу, прибирання здійснюється. Проте такий стан справ далеко не в кожному будинку цього мікрорайону. Мешканці будинку 2-1 скаржаться, що проблемами їхнього будинку на території ніхто не займається. Знаєте, чекали свої черги, що прийде черга, дійде до нашого, благоустройством займуться нашим основним дорожком. Наші люди платять так же само в бюджет гроші, як і всі остальні. А чиновники на то діло, знаєте, чекали. Одним роблять все, одним все можна, а другим нічого не можна. Неодноразово жителі збирали підписи та зверталися із заявами до управляючої компанії ІТВ-сервіс Плюс, з якою вони мають укладені договори на відповідні послуги. У своїх зверненнях мешканці висловлювали претензії та просили відреагувати на них. Адже, кажуть, договори підписували, умови всіх влаштовували, проте те, що на папері, в реальність не втілюється. Мешканці кажуть, що сплачують кошти за послуги вчасно, але належної уваги до свого будинку не отримують. Відкритим питанням є те, куди ж саме спрямовують гроші громадян, якщо не на ремонт багатоповерхівки та утримання прибудинкової території. Але вони не виконують своїх обов'язків, то, що вони нам пообіцяли. Не виконують. Дитячі майданчики в цьому мікрорайоні – тема теж болюча, оскільки діти цього будинку не мають де гратися. Лише в сусідньому дворі є майданчик, проте грати тут можна не всім, а тільки тим дітям, чиї батьки вкладали кошти в ремонт дитячих прилад. Двора в нас теж немає. Теж тепер багато дітей в дворі. Раніше не було. А тут у нас нічого немає. Ще одна проблема – стан під'їздів, поточний ремонт яких не проводиться. Стіни через вологу вкрились цвіллю, освітлення в під'їзді незадовільне, лампи постійно викручують і мешканці за власні кошти змушені купувати нові. У нас у коридорі, там стінка скоро опаде, там грибок. І я заявляла, і сусід з першої був навіть. Ніхто навіть не прийшов, хоч там обшкрепити. Крепти його чи побілити. 2 роки тому ми самі склалися, самі свій під'їзд побілили. Лампочок взагалі не ставлять ніколи. Я особисто визивала, вже дам ту лампочку, бо замикає десь видно, то треба провірити проводку від щитка до лампочки. І коли щотики міняли у нас, так на 5-му етажі у нас світло не є. А так ночі. Дороги тут також потребують ремонту. Доріжки всі у ямах. Їх мали б ремонтувати комунальні служби в особі управління міського господарства. Мешканці кажуть, що вночі тут іти дуже небезпечно, адже світла у дворі немає, ями на кожному шляху. Тому травмуватись тут дуже легко. Своїми силами ями намагаються ліквідувати, засипають їх щебенем. Але камінці хоч і маленькі, проте гострі. Двора нема. Я їм писав, що двора нема. Прийдіть, починіть хоч дорожку, кажу, засипте там теплотрасу, трошки подремонтуйте оцю нашу дитячу площадочку. Пенсіонери не втрачають надії і сподіваються, що на проблеми їхнього будинку і двору увагу таки звернуть. Ну, вже надоїло, слухайте, ото безобразі, так що вже приложився, думаю, напишу, буду писати до кінця, до победного кінця. Чи відреагує влада на забутий будинок та чи надасть відповідну допомогу мешканцям, стежитимемо далі.